5 років тому лідер Народного фронту, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк підписав від імені нашої держави політичну частину Угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Це був історичний результат боротьби нашого народу за свободу і своє європейське майбутнє. Це був злам, початок нової доби, точка нового відліку. Наші дії у співпраці з суспільством та національними політиками принесли важливі результати. До цих результатів належить дія зони вільної торгівлі з Європейським Союзом, безвізовий режим, про який навіть ніхто не мріяв, і тут були також скептично налаштовані, які ми разом з вами прийняли понад 140 законів і підзаконних актів, і наші громадяни нарешті отримали право вільно пересуватися Європою. До цих досягнень і належить енергетична незалежність від Росії. І також десятки тисяч складних рішень, які прем'єр Арсеній Яценюк вважав за доцільне приймати, щоб наш вибір став реальним. І ці рішення, які були відповідальними державницькими рішеннями, лягли в основу тих досягнень, які продовжив уряд Володимира Гройсмана, який вже 12-й квартал поспіль показує зростання економічного положення. Ми пережили і переживаємо складні випробування, але ми досягнемо великої мети. Ми станемо членами Європейського Союзу і НАТО. Ми вірили у це і 5 років тому. Віримо у це і зараз. І справа не лише в мрії. Наше членство в ЄС і НАТО – це єдиний спосіб завершити війну з Росією і єдиний шлях до дострокового миру і безпеки на європейському континенті. І ми переможемо. Ми віримо і знаємо про це. Слава Україні!